виходить, все, що залишилося від фосфора, якими противник закидує нас дуже часто. В принципі, що вони? Вони в основному кидають фосфор, касети, ртою валять. Це такі є послідки. Якщо це попадає на людину, вижигає прямо ж до кості. Треба перекривати кислород, максимально там прикидати його землею або накрити чимось таким. Ну, в основному земля допомагає. Земля, пісок, що є під руками. Ну, вижигає прямо ж до кості. Максимально себе скидувати зразу вещі, остається на вещах і розпространяється. Скидувати вещі і рани присипати землею. До кінця, до перемоги тільки так.